на даний момент отут у нас, якщо поставити його на рівну поверхню, десь сантиметрів 7 знаходиться. І змінивши кут дякуючи відстані між центрами оцеї пластини і цієї пластини, тобто було 200, стало 192. Далі додавати, зменшувати, збільшувати немає, ну в принципі нема сенсу. Ножки, верніть колеса, опорні регулюють, заривається при тих налаштуваннях, лягає аж повністю. Тобто це в мене зазор, якщо десь хтось посаде картопельку глибоко, то я можу викопати його з того світу. Принаймні на моєму роді те, що я зараз спробував, це виходить така от картинка. Привет! Порубало хрін, як так і треба. Ну, а це те, що воно було на самому початку, тобто, коли я колеса опустив, зарилась на той світ, але ж картопельку, ну, як викидало, ну, не зовсім перетрушувало. Оце я зараз підняв, наскільки там, на 2 сантиметри підняв, десь в половину. А тут сантиметра 3 глибина, тут сантиметрів 5, можливо, навіть більше. В принципі, цього достатньо для того, щоб картопелька доставалася з того світу. Так що, не дарма я пролазив, я вам скажу. Картопля непогана. Даже зустрічаються отакі от чудові. Все ж таки я очікував для нього скільки більше, тому що пройшли дощі, просто мусив уродити більше, ну, на судьба. Так що ставимо лайк, де його тут поставити цей лайк, ось так, і продовжуємо далі. Значить, що я зроблю, я виготовляю нові пластинки підсилені, я маю на увазі місцях кріплення болтів, отам. Я зроблю пластинки витовщені, тобто довариться туди ще якийсь матеріал. І все. І на цьому я так вважаю, що усі допрацювання, які можна було зробити, потрібні, не потрібні, але в зв'язку з тим, що колеса у мене 7х12, ото все, що я робив, усе треба було зробити. Так що залишилось на місце все поставити, що треба, що я вирішив. Ну і фінал пофарбувати. Ну це такі переробки двох вечірні, експромт. Доки йшов додому, рішив, що зроблю. Ну, знову ж таки, це тільки тому, що картопелька в мене є. В цьому році ми копаємо її на розслабоні. Нікуди не спішимо, погода дозволяє. І оті три рядочки я залишу, дороблю. Якщо все нормально, поставлю на місце. Якраз пройде дощ. І ми попробуємо його по дощу копнути. Якщо після дощика пройде, копачка викопає картопельку,
будем вважать, що це ідеальний варіант копачки, які хлопці розробили, яким можна копати що завгодно. Ну, все добре, бувайте здорові, далі буде.